Благовіщення Пресвятої Богородиці є одним із 12 важливих православних свят після Великодня. Його дата не змінюється кожен рік, випадаючи на 7 квітня. Це свято віддалене рівно на 9 місяців від дати святкування Різдва. У нього є своя історія і свої правила. Від сьогодні це є день початку нашого спасіння, що Господь Бог зволив зійти до людини, вийти і прийти до людини, поєднатися з людиною, щоб її спасти, прийти до маленького міста Назарету і прийти до Богородиці. Євангелія від Луки розповідає, що до Діви Марії, зарученої з Йосифом, явився ангел Гавриїл і повідомив, що вона зачне і народить Сина Божого, якого назве Ісус. Для нас сьогодні є день початку Нового Заповіту, що Богородиця приймає те слово. І це є Божа педагогіка, яка відкриває вже нам світло на історію нашого спасіння, що від благовіщення Богородиця, яка в особі Богородиці являється все людство, особа Богородиці являє себе ціле людство, і вона, відповідаючи Богові так, символізує, як все людство очікує на прихід Спасителя і відповідає Богові так. Про святість такого дня та важливість цієї події знає кожен християнин. Дуже великою, тому що ангели сповістили Діві Марії, що буде у неї Ісус Христос народиться, нас спасити. Воно великою для християн дуже, тому що народився в нас Ісус Христос. Іменно від сьогоднішнього дня Пречиста Діва Богородиця його зачала. Часто вірянин прирівнять благовіщення за значущістю до Великодня. Проте чи дійсно це так? Всі свята, які ми маємо в нашому церковному календарі, вони прив'язані до Пасхи, тому що не було би благовіщення, не було би Пасхи. Але вважати, що благовіщення є понад, не можемо з того, що наша традиція говорить, що Пасха – це є праздником усіх праздників, тобто свято усіх свят. Тобто до нього воно прив'язує, до нього воно нас приводить. Тож вітаємо з благовіщенням Пресвятої Богородиці і святом доброї надії та світлої віри. Нехай у житті будуть тільки добрі новини, щасливі дні, щирі почуття та міцне здоров'я.